Мільйон 34 тисячі гривень – сума застави, яку визначив суд для керівника лікувального закладу, підозрюваного в отриманні 200 тисяч гривень хабара. Поки правоохоронці не можуть обрати для нього запобіжний захід через лікування. Це перший в Україні такий випадок, зауважив під час прес-конференції перший заступник начальника УМВС України в області Казимир Попіль. Після 5 днів лікування він написав відмову від надання медичного йому другої міської лікарні. Значить, приїхала клініка Борис, реанімобіль для виїзду його за кордон. Значить, після залишення ним лікувального закладу, слідчим за погодженням з прокурором було звернулися в суд, отримали дозвіл на його затримання і доставку в суд під вартою. Значить, цей вказаний реанімобіль було затримано в Львівській області, значить, доставлено до суду Тернопільського міськрайону, ну, і знову лікарі не взяли на себе відповідальність, що можна його фізично перемістити з першого на другий поверх в зал судового засідання для обрання йому запобіжного заходу. Відповідно, на даний час він в статусі затриманої особи знаходиться в кардіологічному реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Ну, відповідно, здійснюється його фізична охорона як затриманої особи в відповідності до відомчих наказів.